Міни на парашутах. От в районі 50 метрів спускаються. Заряд мощний був, тому що блоки все повиривало, фундамент повиривало з корнями. Ось куди прилетіло. Ми ж надіємося на вас, на защитників. Зараз лінія фронту проходить менше як за 10 кілометрів від Золочева, але на початку вторгнення російські колони проривали з цієї території. Результати таких дій досі можна спостерігати на довколишніх полях. Ось, наприклад, що залишилося від одного з російських танків, який рухався в напрямку Харкова. Багато знешкодженої техніки в прикордонні. Від початку війни було ще більше, зараз вже трошки поменшало, тому що місцеве розтягували, та трошки порозбирали, та. І багато місцевих мешканців позупиняли цю техніку. Як? От, тими самими коктейлями Молотова, деякі зустрічали, та в нас було. І потім багато інформації, яка поступала від місцевих жителів про місце, про точне місце розташування техніки. Деякі навіть робили фотографії, знімали відео, пересилали координати. Я знаю тих людей, які викрали легкоброньований автомобіль. Викрали, та це бивший військовослужбовець Державної прикордонної служби, та, який вже знаходиться на пенсії. І він сам почав там проводити такі диверсії, зливав пальне, от, додавав щось в баки, якісь суміш, пробивав колеса. Ми зараз в населеному пункті Золочів, це північ Харківської області, до кордону з Росією. Тут трохи більше 15 кілометрів. Територія зараз контролюється українськими силами, але підрозділи армії РФ продовжують обстрілювати околиці і сам населений пункт. Застосовують як артилерію, так і ракетне озброєння. Ось якраз тут можна бачити яскравий приклад, як виглядають наслідки таких ударів. Вирва глибиною, мабуть, метрів 8 і в діаметрі близько 20. Удар був, на щастя, не надто прицільний і в цьому конкретному випадку обійшлось без жертв. Що ви відчули в той момент, наскільки це був потужний вибух? Ну, відчули, вибух дуже був потужний, тому що в мішки на бліндажу, де та саме, де оборонні позиції, поздувало. В кирпичі летіли, ну, далі, виходить, 50 десь до 100 метрів. Ну, тобто воно видно, де кирпичі, де яма і де кирпичі летять. Ну, це лежать. Такий був розліт. Оце розліт, так, да, розліт уламків. Тобто блоки, воно видно, що заряд мощний був, тому що блоки все повиривало, фундамент повиривало з корнями. Це наша там. Ось машина. Ось куди прилетіло. Оце сюди в нас літня кухня була, сарай, ось гараж, в хаті були. Ми хотіли виходити, і тут прильот був. Я наклонилася внука брати на руки, і мене шарахнуло вікном. Сина привалило, дочку ззаді там. Чоловіка не було, ми пригали вон туди вікно. Тут завалило все. Від постійних обстрілів Золочева в першу чергу страждає мирне населення. Ось один з прикладів. Після удару ракетним комплексом «Точка У» двоповерховий житловий будинок практично знищено. Під завалами загинуло троє місцевих мешканців. Серед завалів тут наткнулися на чийсь фотоальбом. Цікаві фотографії. Діти маленькі. В національних строях. Якийсь виступ в школі, мабуть. Оце гримають і гримають. Ну, вже страшно прийти і все. Плачемо. Рождати, мабуть,
Ну, то ракети пускають, і Бог, і одна, то таке, отаке снаряддя, ото на Дніпро на входу, так страшне. Отаке лихо, тяжоле. І отаке був гостре. Ой, то ховайся, то та не ховайся. Хто? Плач, плач, не плачу, діти плачуть. Ой. Часто стріляють по місту, по Золочеву? Та оце позавчоріше було. Вчора ні. А позавчоріше тут там прольоти були по Пугачові, та саме жінку вбили. Вона з погріба вискочила, хоч як дало їй, блін, голову відбило, не. Дуже сильно і дуже багато артилерійських обстрілів. От вокруг блокпоста, по самому блокпосту, по самому населеному пункті дуже багато знешкоджених будівель, дуже багато втрат серед місцевого населення. Гинуть цивільні, так? Так, да, дуже багато гинуть цивільних. Оце такі осколки прилітають, от один, от другий. Як бритва. От. Оце такі, як з танка вилітають, от, саушок вилітають, багато снаряди. Багато такого валяється довкола? Багато, дуже багато. Спускаються, навіть з безпілотників спускаються міни на парашутах. От, в районі 50 метрів спускаються. Є такі, що розриваються відразу, є які не розриваються. Ми ж надіємося на вас. На защитників. Ви ж теж молоді хлопці, жалко вас. Теж ж у мене внук теж десь тут на небі. Не ясь я немає, не нічого. Служить? А? В Збройних силах? Так. Да. Де він? Коло Маріуполя, то як був Маріуполя обстріляний. І то він подзвонив, то дзвонив. Нема зараз зв'язку з ним? Нема нічого. Нема нічого, не ясь я, нема нічого. Теж падав 22 роки. Переживаю за його, плачу, спати ляжу і плачу за його, де він пішов. Як воно жити під землею? В даний час спокійніше, ніж жити на поверхні. Повірте, дуже комфортно знаходиться, коли там воронки в 8 метрів, розриви снарядів, пуль, то набагато краще жити тут. От і переносити ці всі вибухи, чим знаходитися десь на поверхні, лежати там на землі. Ну, я так розумію, що ви тут затримуватись не збираєтесь? Ні. Тут затримуватися ми не збираємося, ми хочемо вже вийти на рубежі, вийти на кордони. Жалко, то, що все, що було, весь кордон, який був, весь зруйнований, весь замінований, багато пасток знаходиться там, багато часу прийдеться нам для того, щоб це все розмінувати, щоб наші люди, наші діти могли спокійно ходити по нашій землі отам. Ми чуємо зараз якраз приходи, судячи з залпів, це реактивна артилерія. Що Путіну хочете передати? Путіна? Козьол. Що він там? Козьол він саме настоящий. Він виграть не виграє на це діло. Ну а людей, звісно, хто? Путін. Я хочу йому сказати, знаєш, щоб вони захлинулися нашими сльозами і нашою кров'ю. Щоб побували дітей і всіх людей. Оте я хочу сказати їм, ніж їжу, щоб не подивилися сльозами нашими людськими і кров'ю людською.